В Ізраїлі до Дня державного прапора та Дня незалежності України вшанували загиблих на сході воїнів та влаштували святковий концерт. Напередодні національного свята місцева громада разом з українськими дипломатами провели біля посольства України в Ізраїлі акцію солідарності з Україною та вшанували пам'ять героїв, які загинули, захищаючи рідну землю. Також відбулася урочиста церемонія підняття державного прапора в посольстві України в Ізраїлі.